У рамках третього всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» творчі колективи зі всіх філій Національної суспільної телекомпанії України та представники іноземних делегацій побували в історико-культурному заповіднику «Холодний Яр», що на Черкащині. Чому саме це місце стало символом визвольної боротьби – далі в сюжеті. У Холодному Яру на берегах історичного Гайдамацького ставу вперше відбулося символічне освячення зброї журналістів. Сьогодні теж є велична знаменна подія, особисто для мене. Я вірю, що українські новини, українські події, які відбуваються в нашому суспільстві, будуть висвітлюватися чесно. І, зокрема, ця ручка, яка буде писати правдиву, чесну інформацію, буде давати нам усім правду. Це єдине місце в Україні, де здавна проводять ритуал освячення зброї. Холодний Яр двічі став осередком визвольної боротьби українців. У 18 столітті тут почалося найбільше повстання проти польської шляхти. Цим подіям Тарас Шевченко присвятив поему «Гайдамаки». На цьому місці в часи Коліївщини гайдамаки освячували зброю. Відтоді тут благословляють на боротьбу за волю їхніх нащадків. Багато століть освячується зброя для наших українських славетних козаків, гетьманів, атаманів, а також в сучасному часі для нашого українського воїнства, яке береже нашу Україну. Саме для того ми освячуємо цю зброю, щоб вона укріпляла у вірі, у силі, у надійності про те, що Господь, будучи з ними, ця зброя буде приносити перемогу над агресором. На території Холодного Яру в Чигирині була столиця гетьманської України за славних гетьманів Хмельницького та Виговського. А 2 роки тому в центрі Холодного Яру освятили перший в Україні храм на честь святого праведного Петра Калнежевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі. Храм споруджено на хуторі Буда, неподалік від тисячолітнього дуба Максима Залізняка. Він приходить сюди з загоном козаків, кидають клич. Разом із Йосипом Шелестом в Холодний Яр збирається багато люду, створюється військо, гайдамацькі загони об'єднуються і разом йдуть визволяти Україну. Біля гайдамацького ставу вони освятили свої ножі, свою зброю на святу справу. Максим Залізняк – останній гетьман, якого обрано за всіма козацькими звичаями на Великій Раді. За допомогою російської зброї це повстання було жорстоко придушене. Максима Залізняка і його побратимів покарали, засудили до смерті. Іменем Максим забороняли називати дітей, і тоді найбільший велетень урочища Холодний Яр отримав ім'я Максима Залізняка. Це чи не найстаріше дерево Європи. Його 30-метровий стовбур 6 разів вражали громовиці. Він пам'ятає історію України Руси з тих давніх часів, походи київських князів. Пам'ятає він і козацьку добу, гайдамаків, Максима Залізняка. Тарас Шевченко, відвідуючи наш край, тричі бував біля цього велика. Холодноярська Січ, Коліївщина, Холодноярська Республіка, дивізія «Холодний Яр УПА», підрозділ «Холодний Яр» у складі батальйону «Айдар». Ця спадкоємність поколінь надихає не лише українців. Для білоруських патріотів це дуже великий символ, ну, передусім для єднання, для приємності поколінь. Дуже великий символ жертовності і лицарського незламного духу. І, ну, як казав Шевченка, і повіє вогонь новий з Холодного Яру. Є наукова теорія, що мільйони років тому тут впав велетенський метеорит. Так утворився Холодний Яр. Це місце сили. У заповіднику чимало радонових озер та джерел, що витікають із гранітної розколини. Цілющою джерельною водою козаки і гайдамаки лікували рани. За кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів Холодний Яр займає перше місце в Україні. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв, телевізійні новини Миколаївщини.